Тричі протягом дня 2 серпня російська армія обстрілювала Очаківську громаду. В Миколаєві реорганізують 2 пологових будинки. Їх адміністративно приєднали до багатопрофільних лікарень. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 2 серпня російська армія тричі обстрілювала Очаківську громаду. Артилерію били по акваторії та узбережжю Очакова. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Нести на собі, в тому числі і безпілотні розвідники, до прикладу. Це також судна прикордонної служби, які курсують вздовж узбережжя Кримського і також можуть бути учасниками провокацій. Тому дуже важливо висвітлювати, яку кількість ворожої присутності в цілому ми спостерігаємо. Серед цих 17 кораблів ми бачимо 2 ракетоносії. Ось це реальна загроза, про яку ми попереджаємо окремо. Надводний і підводний ракетоносії разом можуть нести до 12 ракет типу калібр. В такому випадку ми позначаємо рівень ракетної небезпеки як дуже високий. Алла з Новоодеського району в першому пологовому будинку народжує вдруге. Ну, нам тут сподобалося, тому ми сюди прийшли за другий раз. Тим паче в мене кесарів розтин був, що перша, що друга. Все добре, все хорошо, тому ми прийшли сюди. Дуже шкода, звісно, хочеться, щоб його залишили, тому що, я ж кажу, і медперсонал, і все, і ну, якби, хочеться, щоб люди надалі працювали. Більше 20 років акушеркою в першому пологовому будинку працює Тетяна. Говорить, до реорганізації закладу були готові. Навіть не знаю, що сказати. Медицина, ви ж бачите, да, що зараз працівники всі розбігаються в плані зарплати маленькі. І город не може потягнути, я так розумію, цей роддом. І нас присоєдняють. Перспективи не бачу. За словами Тетяни, до повномасштабного вторгнення на місяць приймали більше 100 пологів. Зараз 35-40. Коли були обстріли, то, звісно, нам було дуже тяжко. Ховатися треба було, за дітей думати. Слава Богу, батьки нам допомагали, ті, які були тут з жінками. Це перша жіноча консультація пологового будинку номер 1. Станом на 3 серпня 2023 року тут на обліку перебуває близько 300 вагітних, говорить тимчасово виконуюча обов'язки завідувачки жіночої консультації Світлана Кушниренко. Багато обслуговується гінекологічних жінок, робляться операції гінекологічні у повному обсязі, як і до війни. Обслуговування жінок у нас не помінялось ніяк, тільки покращилось, бо є нова апаратура. У нас новий апарат ОЗД, один з найкращих у місті, і можливості його ну, дуже хороші. За словами директорки першого пологового будинку Дарії Герман, реорганізація дасть можливість якісніше надавати медичну допомогу. Це і доступ до більш таких профільних лабораторій, до фахівців, і це взагалі ну, дає певну економію на управлінському персоналі, але ну, дозволяє якісь інновації робити у сфері медичної допомоги саме для людей. Можливо, буде якісь там зміни стосовно кабінетів, стосовно фахівців, які будуть знаходитися на Малій Морській, стосовно стаціонарів, як це буде все, але ну, це ще зрозуміло. Це все потрібно прораховувати, спілкуватися на цю тему. За словами начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамрай, кількість пацієнтів в миколаївських пологових будинках зменшилась. За першу половину 2023 року в Миколаєві прийняли всього 945 пологів. Відповідно, і кількість грошей, яку отримують заклади, нижча. Тому було запропоновано об'єднати пологові будинки номер 1 та номер 2 з міськими багатопрофільними лікувальними закладами. Де вони знаходились до цього часу, там вони й будуть. Ми порахували економію, яка відбувається на адмінперсоналі, господарчій службі, адміністративній службі. Це фактично близько 1 мільйона гривень щомісячно витрачалося на заробітну плату. Ці кошти будуть йти на заробітну плату саме тим лікарям і медичним працівникам, які надають медичну допомогу. Скорочено буде тільки верхівка, оця айсберга, яка називається адміністративна.
адмінперсонал, господарча служба. І це буде як відокремлений структурний підрозділ багатопрофільної лікарні, який буде і надалі існувати там, де він існував. Нагадаємо, 31 липня 2023 року Миколаївська міська рада прийняла рішення про реорганізацію двох пологових будинків шляхом приєднання до багатопрофільних лікарень міста. Таким чином, пологовий будинок номер 1 приєднають до міської лікарні номер 1, пологовий будинок номер 2 – до міської лікарні номер 3. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Вулиця Миколаївська. Будинок у власності ОСББ. Проєкт на капітальний ремонт покрівлі в Департамент житлово-комунального господарства по програмі співфінансування 10 на 90 подали у 2019 році. Йдеться про 10% грошей на ремонт від мешканців будинку і 90% від міста. По суті, просто частина програми розвитку, реформування та розвитку житлово-комунального господарства. Це просто один з заходів. Вона діє, як не дивно, хоч там і зараз діє воєнний стан. Але питання просто в тому, що більшість тих проєктів, які подавалися до початку повномасштабного вторгнення, на жаль, їх сьогоднішній день треба коригувати повністю і подавати наново. У липні 2023 року під час дощу з поривчастим вітром тут знесло частину даху. Заклеїла плюнкою, ви бачите. Іде дощ, набирається вода. Її треба ж туди прибрати, щоб вона ж не текла далі. Але ж якщо я відклею цю, опять мені треба буде клеїти. Так я взяла великий 10-кубовий шприц, і ото, бачите, дирку зробила. Забираю, беру відро, забираю воду оттуда, витягую, і опять оставляю цю плюнку, тому що опять набирається вода. Був ураган, був шторм, позривало багато листів шиферу з даху. Почало і до цього було затикання в квартири. От, ну, тут ситуація просто була критична. Своїми силами, да, знайшли людей, заплатили їм за роботу. Шифер теж люди, хто з дачі привіз, який залишався у нас на даху з попередніх якихось ремонтів, ну, тобто своїми силами. Володимир Ніколайчук говорить, що внаслідок російської агресії пошкоджено 267 об'єктів, 222 з яких відремонтували. Будинки різних типів власності, серед них є і будинки, які обслуговують керуючі компанії. Щодо капітальних ремонтів, так, будинки, які були пошкоджені внаслідок російської агресії, місто допомагає мешканцям, так, їх відновлюють. Поточним ремонтом ми справляємося самостійно з накопичень. У такий спосіб ремонтують м'яку покрівлю на проспекті Богоявленському в цій дев'ятиповерхівці. Найрозповсюдженіше, що покрівля – це рубероїд м'яка і шифер. Рубероїд іде пряма покрівля, тобто її йде наклейка рубероїду, шиферна, вона йде, загалом працюємо на мотузках, тому що це складність і більш така небезпечна іде робота. Тому вона трудозатратніша та ремонт триває довше, говорить Олександр. Пошкодження покрівлі бувають різного характеру, говорять в департаменті житлово-комунального господарства. Є ще дуже багато заявок, там, наприклад, пробило там отвір якимось там осколком від снаряду, або там один, два, три листа шиферу з'їхали. В цих ситуаціях ми або співпрацюємо через видачу матеріалів з тими, хто обслуговує ці будинки, де поступила відповідна заявка, або силами наших комунальних підприємств, є обслуговуючий житловий фонд, є багатопрофільні підприємства, ми їх залучаємо для виконання поточних ремонтів силами міста. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Бійці називають їх мама Люба, мама Оля та Наталя. Готують різні страви для 80 людей двічі на день, розповідає Любов. Готуємо і борщ, і розсольник, і капусняк, і суп гороховий, суп квасоляний, суп гречаний, суп пшеничний, пшоняний, грибами, з фрикадельками. Коротше, ціле асортимент. І тюфтєлі, і котлети, і одбивні. І по-флотськи, і каші. Ну, трошки поганенько вони їдять кашки, ну, а що ти зробиш?
Це далеко не весь перелік страв, говорять жінки. Населений пункт був окупований російськими військами. Доводилось виїжджати в іншу область, рятувати онуків, розповідає Ольга. Після повернення жінка одразу долучилась до приготування їжі для військових. Хоч якась допомога для хлопця, оце саме основне. Якась допомога. Трошки хочеться допомогти теж. Чи можемо, як кажуть. Я взагалі сама руська. Я сама з Волгоградської області. Ну, я проти Росії. Хлопцям з вами дуже повезло. Бо що домашні, що з любові. Вчора наш комбат вернувся та казав, боже, які запахи, як я зіскучився. Цілу неділю його не було, він був на роботі на другій. То казав так, зійшов, як я соскучився за смаколиками. Готовністю та бажанням готувати для підрозділів жінки дуже допомогли, особливо на початку, коли Збройні Сили України тільки зайшли в населений пункт, говорить старшина Ігор. Дівчатки нас вручають, готові точно вкусно. А потім в ТВМ-ки воєнні насипаємо і передаємо. Ну, розвозимо там по місцях, де хлопці дислокуються. Дуже їм подобається. Бувають такі моменти, що не вистачає. Ну, так вкусно, що хочуть ще добавки, ну, буває, що не вистачає. І пірашки випікають, і м'ясне дуже вкусне готують. Борщі. Всі борщі люблять борщ. Наш борщ люблять більше всього. Вони вкусні? Товариші? Дякуємо хлопцям, вони нас завжди хвалять. І ми стараємося. І ложимо їх в душу. Зараз буду плакати. Валентина Гурова, Суспільне новини. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.